Наше завдання – знаходити нових авторів, які пишуть взагалі в ящик, тобто які взагалі ніде не виконувалися. І дійсно, багато людей пише, але таких мало вже. Люди знаходять вихід на групи, на ансамблі. Тобто в нас таке вузьке коло, але ми гордимося тими людьми, які знайшлися в цьому проєкті. Немає ні вікових, ні мовних обмежень. Є тільки одна умова – живий спів, живе виконання. І ті, хто вже конкурсанти, вони мають мати нову пісню, яку ніхто теж не чув, і яка виконується вперше.